Я зробила те, що було потрібно мені. І дуже рада. І добре, що сьогодні було тепло. До речі, через те, що було тепло, було не холодно стояти на вулиці. Привіт, Євген. Hello, Євген. Guys, we need 8 teddy bears. For my girl. For my girl. Я не проводжу сумісні ефіри. Не проводжу. Так що то не ко мені. Якщо ви про це. О, Міла нарешті вийшла з балкону. То що я не могла закрити балкон, а того, що Міла там спала. А в них ще й води немає. Зараз я водичка. Йо-моє, водички не було. Що там під подушкою? Ой, в мене там тарілка, чашка. Я забула віднести. Вибачайте, під подушкою нічого. А що повинно бути? Подарунки вже забрав. Які були під подушкою. Привітика. Hello. Що, є якісь питання? Давайте й тему. Про що будемо сьогодні розповідати? Пам'ятаєш, ми... Ну, щось згадую, але... Але, блін, щось знайома авторка. Привіт, баба, я чую, обідались. Не обідались. Миколай приніс цукерок, печиво. Багато чого солодкого і парфюма нові. Нові парфюмчики. I'm good today, but I have more plans for this day and I'm really tired again. І завтра також мені потрібно кудись їхати, щось робити і так далі. Thank you so much for those. Це якийсь просто шалений у кінець 2022 року. Це просто туди-сюди, кожен день туди-сюди. Я ще не... Що люди? Хто люди? Мене... А, тебе обідали? Хто? Хто баба його? А ну кажи, ми зараз їм тут... Скажемо, щоб не ображали бабу його. Дякую, юзер, thank you so much. Зараз я мігу випустю. Йому, ні. Туди сюди, туди. Туди сюди, сюди. Хто їде, баба його, кажи. Ми тут їм зараз покажемо, де дарок зимують. Вона каже, напиши в чан. Чого? А чого вона тобі каже так? За вікенд. Як завжди. Гарніші жінки на вікенд. Скажіть. Дуже гарні. Сама все сиджу і любую. Блін, якісь жінки. Пішла. Я послав і пішов. А чого вона тобі так написала? Вона на тебе образила чи що? Можливо, ти її образив. Кіра, що? Що, друзі, як у вас справа? Який новий рік? Який новий рік, такі сніжинки? Ну так, пасово, так і є. Хоча вони вже давненько висять. У мене ще
з осені записують, а чого ти так рано сніжинки поклеїла? А я кажу, що з минулої зими ще не знімала. Як є? Звідки ти Харків? До речі, сьогодні зіткнулася ситуацію. Я була на переоформленні в цьому. Ну, там, де переоформлюють машини, автомобіль. І стояв хлопець з ЗСУ, з дівчиною. І їм потрібно, я так розумію, було переоформити машини. Так, МРЕО. Машину переоформити. Ну, тобто вони хотіли без черги, тому що я так розумію, що в нього небагато вихідних. І намагались прийти, але їм жіночка казала, ну ви вже не бачите, в мене тут черга, куди є людей гіне. От, і я вважаю, ну, що потрібно пропускати, потрібно запускати людей, які зараз служать. Того, що і так часу дають мало на те, щоб, ну, там, звільнення, так? Скільки там, один день чи два. Це дуже мало. Це найбагатша контора? Ну, то я знаю. То я знаю. Але можна було пропустити, ну, типу, камон. І вона сказала, ну, дівчина його відповіла, тобто, наше я должна, ну, ця жіночка, яка не пропустила їх, каже, наше я повинна вас зараз пропускати без черги. А дівчина каже, ну, може того, що ми тут ваші жопи захищаємо, ну, ваші жопи захищають. От, ну, вона була зла така того, що розуміла, що йому дали звільнення всього, ну, там, на день, на два, а їм приходити завтра, типу, ще потрібно. Якось так далі. Не розумію. Ти мілашка, ти вагон. Дякую. Вова, дякую за 2023. Так і зробив. Більше не будеш заходити до неї? Та будеш. Ти там перегориш, баба, його. Перегориш і зараз. Ну, перезлишся, я маю на увазі. Горіти не нам, так? Не потрібно. Друзі. Давайте полайкуємо стрімчик. От як ти хочеш забрати, Юмію? Халіл, thank you so much, girls. Thank you. Я тебе сьогодні бачу? Де? А може сама напишу вибачення? Може і так. Я почала гарний стрім, треба спробувати подивити ключа. О, давай, гарного вечора. День приходив. Та цілий день, туди-сюди. Йо-маю. Я тільки додому приїхала, півгодини тому поїла і 5 хвилин, можливо, прилягла на 5 хвилин. І все, і стрім запустила. Ти була, ти кулася в Львові, якщо ніч планує завітати, то планую завітати, але не знаю коли. Не знаю коли. Рокі, ти, до речі, хто це зробив? Він мені, коли я вчора вела стрім, я не побачила, що він робить, і він прогриз ковдру. Я була така зла на ньому, ви собі не уявляєте. Та я шутю, я буду ще обіжатися на якусь війну. Так, по, аж не удобно. По що? Не можу зрозуміти продовження. Смішно. Ну то добре, що хоч щось таке, що можна, знаєте, там. Не, ну, добре, що він хоч не гризе навушники, припустимо, чи якісь провода. От як знаю дівчину, він погриз її провід від Дайсона.